Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про доброчесність в освіті. В гостях нашої студії – керівниця Офісу доброчесності Національного агентства з питань запобігання корупції Ірина Чаговець. Вітаю вас. Вітаю, Тетяна. Дуже рада за запрошення. Дякуємо вам, що завітали. Скажіть, будь ласка, чому Офіс доброчесності зацікавився школами і в чому ідея проєкту такого? Чудове запитання. По-перше, саме в шкільному середовищі формується ціннісний каркас у дитини. Саме в школі дитина вперше зустрічається з людьми, які знаходяться поза її сімейною бульбашкою. І саме там є можливість зустріти свого справжнього вчителя, людину, яка проведе тебе до нового світу, до нової реальності. І саме тому ми полагаємо величезну надію саме на роботу зі школами, на роботу з молоддю, роботу з педагогами, на роботу з освітніми менеджерами. Ми пропонуємо говорити з дітьми про доброчесність і створювати навколо дітей такий простір, в якому вони зможуть надихатись справжніми поведінками дорослих, які задають їм певні тренди, певні правила доброчесної поведінки. Проєкт складається з трьох великих компонентів. Перший компонент – це навчальний, і ми безпосередньо розробляємо уроки для дітей, які всі вони дуже інтерактивні, дуже гейміфіковані, вони цікаві для дітей, починаючи від молодшого віку і, власне, навіть для дорослих. Другий компонент – це підвищення професійної спроможності педагогів, і це, власне, навчання наших вчителів у школах. Ми розробляємо для них тренінги, проводимо вебінари, в нас є онлайн-курси для підвищення для підвищення педагогічної кваліфікації вчителів. І третій компонент, він також дуже важливий, це зміна освітнього середовища, власне, і це компонент «Освітній навігатор». Думаю, ви також про нього вже чули. Власне, це збірка порад саме для освітніх менеджерів. Тобто починається все зі шкіл, так? Саме в школах так. Це реалізується по сходинках. Саме зі школи. Так, я можу продовжити дійсно цю думку. Ідея в тому, що саме в школах дійсно формується ціннісний каркас у дітей. Саме там ми можемо сформувати нову молодь, яка буде опікуватись нами, коли ми станемо трошки старшими. Тому, саме школи. Проєкт має назву «Прозора школа». В яких регіонах і як він впроваджується, якщо на практиці, як це виглядає? Можемо сміливо казати про те, що це вже всеукраїнський проєкт, і наші хаби доброчесності, наші амбасадори представлені у 9 регіонах, а дружні школи – це 12 регіонів України, і це вже понад 280 дружніх шкіл, які доєднались до проєкту і пілотують наші матеріали. Тому так. Можна сказати, всеукраїнський, вже рухаємось туди, так? Майже всеукраїнський проєкт. Всі три компоненти рухаються трошки по-різному, і наші навчальні матеріали, вони дійсно вже апробовані в 280 школах всієї України. Навчання проходять також педагоги за всієї України, а от, власне, освітній навігатор зараз пілотується в 5 школах, і він за допомогою Державної служби якості освіти, нашого партнера, також буде на Міністерство освіти України, очевидно, буде тиражуватись на всю Україну після пілотування. Будемо сподіватися, що так і буде. Дякую. Наскільки актуальна тема доброчесності саме для Дніпропетровщини? Ви зараз у Дніпрі, ми знаємо, з робочою поїздкою, тут мали певні цілі. Чи зростає кількість випадків корупції в школах, університетах, в інших освітніх закладах на Дніпропетровщині? Якщо є такі, то наведіть приклади. Саме про Дніпропетровщину. Ми не маємо окремої статистики, але щодо всеукраїнської статистики, можемо сказати, що це хороша тенденція і свідчення людей, які безпосередньо стикалися з необхідністю дати хабар або вимагали хабар зі свого боку з корупційними проявами в своєму житті, цей відсоток серед суспільства знижується. І якщо в 2021 році 31% людей казали про те, що вони безпосередньо були свідками корупції, то вже зараз це вже мова йде про 13,5%. І можна сказати, що це шалений зсув власне у суспільства. Очевидно, він пов'язаний в тому числі з повномасштабним вторгненням. Ви напередодні, так? Напередодні ми мали робочу зустріч з відділами і управліннями освіти Дніпропетровської області. До нас доєдналось понад 60 представників відділів і управління освіти Дніпропетровської області. І ми бачимо
просто за їх активністю, за їх інтересом, за їх бажанням розвиватися, щось нести далі в свої школи. Ми бачимо, що це тема дійсно важлива і для Дніпропетровщини також. Ну, можу сказати про те, що нам дуже допоміг, до речі, на цій зустрічі один з хабів доброчесності. Це, власне, представник Дніпропетровської області, Павлоградський ліцей номер 9, який показав представникам освіти, провів свої власні розробки і тренінги, провів воркшоп, да, для освітян. І ми дуже очікуємо, що після цієї поїздки, після цієї зустрічі буде просто хвиля шкіл з Дніпропетровщини, які доєднаються до проєкту «Прозора школа». І я, до речі, дуже рада, що я також з Дніпропетровщини, я сама з Кам'янського, тому я дуже пишаюся і горю цією областю і сподіваюся, що саме тут в тому числі буде найбільша кількість серед України прозорих шкіл. Дійсно, вам, напевно, дуже приємно, що саме тут впроваджується такий проєкт і досягає неабияких результатів. Очевидно, так. Так, пані Ірино, які зміни варто очікувати саме школам у зв'язку з розробкою освітнього навігатора? І чим ці рекомендації особливі? Освітній навігатор – це рекомендації, які ми розробляємо спільно з експертами і нашими партнерами Державної служби якості освіти. Вони стають логічним продовженням вже знакомої освітянам абетки для директора і містять 5 розділів порад про все на світі, про всі сфери шкільного середовища. Це і фінансова автономність шкіл, це і робота з батьківством, і робота з дітьми, це і освітнє лідерство. І в тому числі мова йде про академічну доброчесність. Тобто це такий комплексний порадник. Ми недарма називаємо його саме освітній навігатор, тому що він уособлює в собі такий певний рух до доброчесних прозорих шкіл. І ми бачимо в освітніх менеджерах таких певних капітанів своїх кораблів, своїх лідерів команд. Тому ця назва не случайна. Ми віримо, що саме освітні менеджери допоможуть своїм школам трансформуватись у прозорі. Дякую. І доброчесні. Пані Ірино, а чи взагалі от доречно говорити з дітьми про корупцію і доброчесність? Це все ж дуже складна така і абстрактна тема для дитини. Як керівниця Офісу доброчесності НАЗК, можу сказати, що ця тема інколи дуже складна навіть для дорослих, оскільки ми опікуємось не тільки молоддю і закладами вищої освіти, в тому числі ми займаємося навчанням публічної служби та антикорупційних уповноважених. Тим не менш, що стосується дітей, можу сказати, що ми не вигадуємо велосипед. І це нормальна світова практика, наприклад, в Північній Кореї, або в Штатах, або в Канаді, або в Австрії. Також проводяться навчання з етичного прийняття рішень, навчання з доброчесності, з питань антикорупції. І, власне, це нормальна світова практика. В кожній країні свої історії. В якійсь країні це наскрізні матеріали, в якійсь країні це додаткові уроки позашкільної освіти. В Південній Кореї це уроки зашиті повністю в нормальну шкільну програму. І я можу сказати з гордістю, що ми в Офісі доброчесності взяли найкращі практики світові, звісно, адаптували їх до українських реалій, до наших українських дітей і шкіл. І наші продукти прозорої школи, вони багатокомпонентні. Це і наскрізні матеріали, і додаткові уроки. І уроки для вчителів, і уроки для освітніх менеджерів. У нас повноцінний цикл, який може бути зашитий в будь-яку частину навчання і в будь-яку частину освітнього взагалі процесу. Зрозуміло, дякую. А чи Офіс вже апробував свої матеріали? Які відгуки від освітян, можливо, вже чули? Наші хаби – це, власне, є наші пілотні проекти. Коли ми тільки починали, ми починали в дуже непростий період. Ми починали навесні і потім розробку, а потім імплементацію у вересні 2022 року. Це якраз були найбільш складні часи для України. Тим не менш, 16 шкіл пілотували наші матеріали, і 12 з них змогли дійти до фіналу успішно, пропілотувавши всі матеріали. І вони настільки надихнулись, для нас це було приємною, але все ж таки несподіванкою, коли ці школи стали збирати навколо себе інші школи, зацікавлені, ділити своїм досвідом, імплементувати ці уроки, повністю їх переосмислювати під себе. І, наприклад, коли ми розробили матеріали тільки там в той момент для 7 класу і старше, то школи почали переробляти це для молодшої школи, для дітей зовсім там 3-4 класу. Почали
робити тренінги для навколишніх шкіл своїх регіонів, а деякі навіть для регіонів сусідніх областей. І, власне, відгуки дуже позитивні. Всі вчителі і діти кажуть про те, що їм дійсно це цікаво. Ми опитували дітей, як їм взагалі впровадження дисциплін. І знаєте, коли діти кажуть, нам так приємно, з нами говорять як з дорослими, нас запитують про нашу думку, про те, як приймати правильне рішення, на що спиратись при прийнятті свого рішення. Це дійсно дуже важливо. І це допомагає побудувати в навчальному, власне, в навчальному процесі такі довірливі більш стосунки навіть між викладачем і дітьми, оскільки такі уроки, вони допомагають і в інших потім предметах. Ви зазначили, що із 16-12 шкіл так досягли, пройшли цей курс. А чому, що не вистачило цим чотирьом? Ну, це, на жаль, оскільки ми почали якраз перед початком блекаутів, і деякі школи досі знаходяться в зонах під обстрілами, то, на жаль, не всі змогли фізично продовжити це навчання. Хоча ми розраховуємо наші уроки як для офлайн, так і для онлайн-формату, але, на жаль, чотири школи не змогли дійти до фіналу саме пілотування через, власне, повномасштабне вторгнення і всі виклики, які пов'язані саме з цим. На жаль, так, війна і тут відбиток свій нанесла. А чи варто батькам хвилювати, що освіта про доброчесність – це нібито як додаткове навантаження на дітей? О, абсолютно ні, оскільки наші уроки, вони дуже легкі, вони розраховані на різний вік. Для кожного віку це свої певні активності. Це кейс-стаді, це розмови, це дебати, це ігри, які розроблені і нами, і нашими партнерами. Вони абсолютно Не перевантажують дитину, а навпаки додають їй зацікавленість у навчальному процесі. Тому що, да, як я вже казала, відгуки від дітей про те, що їх слухають, їх запитують про те, як приймати рішення, вони важливі. Але ж, певно, в рамках цього проєкту по цій темі будуть задаватись якісь домашні завдання, і батькам все одно будуть виникати питання, а що це про корупцію ви говорите там? Так, задаються ж домашні завдання? В рамках навчання щодо доброчесності, етики і антикорупції не здаються домашні завдання. Але що ми можемо спостерігати, це певну рефлексію, яка починається у дітей після того, як вони провели певні етичні дебати, поговорили про якісь дилеми на уроках, розглянули якусь ситуацію життя. І, звісно, що це впливає і на звичайне життя також. І діти, звісно, розмовляють про це зі своїми батьками, але це точно не додаткове навантаження, а скоріше бонус від, власне, навчання. І полегшення, можливо, для батьківського виховання, так, для дитини. Так. Пані Ірино, а де можна більше почитати, подивитись про роботу самого офісу, зокрема в частині освіти про доброчесність для шкіл? Саме результати роботи, які проєкти втілювались, що досягли, що цікавого зроблено вже? Ну, по-перше, закликаю підписуватись на наші соціальні мережі. В нас є сторінка на Фейсбуці Офісу доброчесності. Там зазвичай в нас педагоги, там освітні менеджери, їм цей формат найбільш цікавий. А також для молоді в нас є також канал у Тіктоці, і він користуються шаленою популярністю. В нас є інстаграм-канал «Просвіта на ЗК». І там також дуже багато цікавих матеріалів, які ми викладаємо. Ну і, очевидно, в нас є навчальна платформа «Стаді на ЗК». Ми нею дуже пишаємось. За цей рік, оскільки ми її впровадили, там вже понад 100 тисяч користувачів. І там, власне, зібрані всі навчальні матеріали. Для вчителів, для дітей, для студентів, для освітніх менеджерів. Ну і для нашої іншої цільової аудиторії, такої як публічні службовці та антикорупційні уповноважені також. Маємо надію з цим проєктом «Світле майбутнє» без корупції, так? Зважаючи на ціль цього і ідею цього проєкту. Дякую вам. Дякую вам дуже. Нагадую, ми сьогодні говорили про доброчесність в освіті. В гостях нашої студії була керівниця Офісу доброчесності Національного агентства з питань запобігання корупції Ірина Чаговець. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTV Media/відкритий та читайте на сайті OpenTV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До нових зустрічей в ефірі.